Вельмишановне панство, я вас вітаю у спільній кузні YouTube-каналів Дроздов і Pro.ua, кузні смислів, українських сенсів, і це для нас, власне, почесно так себе трактувати. Я дякую за те, що ви сьогодні подивитеся, і коли, як не в День Незалежності, я з привітань хотів би безумовно розпочати сьогоднішній вечір 24 серпня, але ви і так все знаєте. В нас на кону якраз те, що ми сьогодні святкуємо, тому День Незалежності варто розцінювати радше як глобальне і невідкладне завдання насичувати, власне, змістом те, що називається незалежністю. І коли, як не в День Незалежності, провести, я вас запрошую, вечір, я перед смаку цієї інтелектуальної розмови, харизматичної, тому що краще про ті завдання, які ми самі перед собою повинні ставити, не зможемо ми зробити, як у купочці з Іриною Фаріон. Я вас вітаю, пані Ірино, якщо ви десь у нас на зв'язку, так, о, все, я вас бачу, і ви мене бачите. Слава Україні! Маєте, героям слава, маєте сьогодні, я не запитую, який настрій, а що всередині у вас? Спогад. Я коли слухала, як ви говорили про незалежність, то я згадала свої шкільні роки, я не знаю, чи у вас таке було, Остап, але ми вели щоденники відвертості. І ось наша сьогоднішня бесіда – це також щоденник відвертості, коли з цієї незалежності бухає кров. Навіть не стікає, а просто бухає кров. Ми оце почули, 9 тисяч загиблих воїнів. Так от я переношуся в школу, в цей щоденник відвертості. Коли люди писали, ну, діти писали, так, що вони найбільше хочуть в тому житті? Ну і що там в основному писали? Щастя, кохання, родина і так далі. А я не знаю, звідки оце було. Я лише час писала оце сакральне для мене слово. Незалежність, незалежність, незалежність. І, напевно, я, мабуть, на підсвідомому рівні тоді сприймала це як якусь умову взагалі з життя. Бо якщо в житті цього немає, то по що ти тут плазуєш? Тому в сьогоднішній день, в день цієї кривавої незалежності, коли уся країна загрожена ракетними ударами, ти відчуваєш особливу гостроту цього поняття. Немає сенсу приходити в життя, якщо ти не маєш крил. Якщо тебе дістають, значить ти занизько літаєш. Ти заслабо себе вишколив. Це стосується і усієї нації, і це стосується кожної людини зокрема. Тобто у День Незалежності, на мою думку, найбільшою мірою треба думати про те, наскільки ти здатен цю свою незалежність і персонально, і національно можеш захистити. І наскільки ти готовий на класний стрибок пантери, аби вчепитися в того, хто забирає у тебе цю незалежність. От мені здається, це, власне, у цю пантерячу поведінку ми не мали упродовж 30 років. І тому зараз стікаємо кров'ю. І тому я щоденника відвертості не вів. У нас було таке достатньо примітивне дитяче анкетування, де кожен записував там по 15-20 запитань від хобі до мене. Я таке заповнював, і для мене це була абсолютна екзекуція, тому що більшість стандартних питань мене злили, нервували, вони не давали творчо відповісти. Але було одне питання, власне, про мрії. І це вже зразу вмикало в оце таке людини гуманітарної, воно все-таки вмикає. І тут говоримо про українську державницьку мрію. Мені довелося почути таку думку, я вас прошу на неї зреагувати. Якби ми дійсно були незалежні в українському сенсі того слова, то ми б зараз не з відкритою раною говорили на 32-й рік піде нашої незалежності. Отже, ми звернули не туди,
Бо якщо б ми дійсно були незалежні, то ми б зараз десь вибирали лоукост, шукали би собі оксамитовий сезон, як роблять це європейські народи, які захистили самі себе, свою ідентичність і не повинні це виборювати, бо вчасно змогли відірватися від. Ви десь ось таку, якби тологію, це паскудна наука, таку якби тологію теж прокладаєте? Все ж таки, будемо говорити, ми, певно, не мріями, а діагнозами сьогодні, в цей день. А я дуже опредмечу це слово, не мрія, без якого нема життя. Пригадуєте, Лесі Українка, мрія не зрадь, і зрештою творцем цього слова є неперевершений Михайло Старицький. Старицький, так. Так, один із найпотужніших наших письменників. Я коли досліджувала його творчість, я звернула увагу, що він судився з якимсь ідіотом москальським, так? І закінчилося, знаєте, чим Остапе закінчився оцей суд? Оце чим закінчуються українські перемоги? Ми свої перемоги надто часто перетворюємо в поразки. Можливо, врешті-решт ми поразку перетворимо колись в перемогу. Так закінчилося тим, що на тому суді Михайло Старицький простив все своєму кривднику, який ховав. Оце основна із найбільших ментальних вад українців, що вони своїм ворогам дарують все, що вони відпускають внутрішнє зло, вони не карають ворога. Тепер щодо мрії, щодо слова, яке створив Старицький завдяки інфінітиву мріти, які Шевченко використовує в своїх творах. От, Остапе, якщо би я у цей святий день, 24 серпня, увімкнула телевізор і побачила би публічний суд над цією істотою, яка не вивезла наш літак «Мрія» з Гостомеля, тоді я би вважала, що якийсь сегмент незалежності ми маємо. Як це так сталося, що було знищено цей великий літак? Це по-перше. А по-друге, чому досі над цією істотою, тобто керівником цього заводу Антонов, чи як він там називається, не вчинено суду? Чому тих людей, які сьогодні притягають до суду в контексті закону про колаборацію, нарешті його ухвалено, так? Чому ухвалюють такі нікчемні рішення? Тобто, якщо ми не навчимося карати зло, карати його публічно, карати надзвичайно жорстко, то ми ніколи не станемо незалежними. Тому що непокаране зло генерує. Ми впродовж всіх 30, понад 30 років відтерміновуємо кару за зло. І зло прийшло до нас вже в такому есхатологічному вияві, коли ми маємо вбитих 9 тисяч найкращих людей. Це точно найкращі люди. Це героїчні люди. І спину поки що ми не маємо. Тому що ми не караємо тих, а навпаки. Ми сьогодні панічно хвилюємося, чи часом ці дикі тварі, інакшого слова я для них не знаходжу, не будуть вчиняти публічної кари над полоненими, що вийшли з Азовсталі. Тобто не вийшли, а яких завели в полон. Так. Ось це, напевно, найбільша трагедія сьогоднішнього дня. Тому кожен українець сьогодні має подумати над тим, чи не до... Не доклався він до того, до цієї генерації зла. Бо маленьке зло виросте і обов'язково вас буде знищувати. Оце найосновніша думка, яку треба мати сьогодні. Крім того, ще одна думка, попри мрію. Закон причини і наслідку. Мені здається, що значна частина українського суспільства взагалі не розуміє, що він існує, цей закон. Тобто, якщо ти допустив серйозну історичну помилку, а серйозну історичну помилку, наприклад, допустив Феофан Прокопович, бо коли ми там останніми словами обзиваємо Петра І, то ми чомусь не говоримо, що основним ідеологом при Петрі І був зрадник Юда, інтелектуальний Остапи Юда. Ми так любимо казати, наша інтелігенція, свят, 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 бійтеся нашої інтелігенції. Бійтеся нашої інтелігенції. Це основний стоп-кран у розвитку незалежної української держави у своїй більшості. І це не лише моя думка. Це думка, наприклад, Василя Стуса. Ми не будемо говорити про його сина Виродка, так? Думка Василя Стуса, який казав, що якщо говорити про українську інтелігенцію, то вона на 5% патріот, а все решта – це угодовці. І ось цей запроданець,
творив ідею Російської імперії. І сьогодні ми за це відповідаємо. Тому що візьміть будь-який підручник з риторики, і ви прочитаєте, який прекрасний ритор Феофан Прокопович. А те, що він замісив свою кар'єру на крові українців, про це ніхто ніколи не говорить. Тому наші мрії ніколи не будуть зреалізовані, якщо ми не повбиваємо наших ворогів. Оце і є основна думка у День Незалежності. Дякую за те, що ви опредметили мрію. Я опредмечу, з вашого дозволу, покарання за зло. Тому що це те, що та есхатологічна, ну, есхатологія – це те, що вже на грані буття-небуття. Це є ціннісні речі, які працюють незалежно від того, чи люди це якби розуміють своїми мозгами чи ні. Воно все одно працює, як якась певна енергія, яка просто працює, і ти розумієш, що в ній правильно себе знаходиш, а якщо не доганяєш, ну то тебе так по дупі, як то кажуть, не раз дасть, що ти будеш летіти і не знати що. І власне про непокараність або покараність зла. Тому що коли ми святкуємо День Незалежності, нас це все одно мимовільно і мимохідь вертає в той 90-й, 91-й роки, в дні, коли був оцей парад суверенітетів. І якраз дуже добре заднім числом дивитися, як ті країни, які одразу правильно поставили діагноз своєму злу, його засудили, йому поставили всі стоп-крани, його взяли в Єжові, то фразологізм без перекладу, у рукавиці. І ми зразу по тому бачимо, наскільки вони зараз є забезпечені з точки зору безпеки, не добробуту, і цивілізаційно все ж таки просунуті. Ось у вас теж є оці такі, ну це не жаль, тому що заднім числом жаліти – це ну, дурна, марна енергія, яка лише спалюється і випускається в унітаз. Але все ж таки у вас є ну, якби претензія, що оце все комуністичне червоне 20-те сторіччя вчасно не було засуджене, не було визнане окупаційною добою, не було ну, через різні державні механізми все ж таки заборонене, і глорифікація не віталася або навіть каралася, як це в країнах Балтії було, чи в країнах інших соцтабірних, які це з цього вилізли дуже швидко. І, власне, все, і тепер ми маємо 31-й рік, коли оце непокаране зло підросло до вселенського? До есхатологічного. І воно, оце воно. Перше. Яка країна перша тоді, 89-го року, вийшла із цієї імперії зла? Це були зовсім не ми. І це також показово. Бо ми чекали. Ми весь час чекаємо, коли нам дасть хтось сигнал, або коли нам дозволять. Пригадуєте, коли чекали в часи листопадового зриву в Галичині у 18-му році, що вийде цісар австрійський і оголосить маніфест. Про все буде добре. Так, і він оголосить маніфест, і ці наші інтелігентні парламентарі, які були такі толерантні, виголошували такі ораторії там у парламенті, і вони тоді скажуть, нам австріяки дозволили мати свою державу. Тоді знаходиться підірваний сотник, прізвище якого спеціально не називаю, вривається в приміщення знакове у Львові і каже, що Вітовський Дмитро, і каже, що якщо ми зараз не проголосимо незалежність України, самостійність, то це зробить хто? Поляки. І це настільки вплинуло на оту ліберальну гниль, яка дуже характерна для Західної України, що врешті-решт почалися бої за Львів, перепрошую. Ми тоді вночі Львів втратили, чи на обід, не пригадую вже тих нюансів. Але це свідчить про те, що попри оцю надзвичайну нашу історичну складність, у нас завжди знаходяться в історії надпасіонарні особистості, які намагаються оце болото, реально болото, витягувати. Просто і вривальники. Оці вривальники. Так, оці вривальники, вони стрімко вриваються і кажуть, не можна так робити, не можна чекати. Так от естонці не чекали. Вони були перші. 88-й рік. 88-й, перепрошую, я сказав 9. Вони не чекали. Вони вийшли перші. І сьогодні що перші зробили естонці? Сьогодні естонці перші заборонили москалям заїжджати до них в країну, тобто заблокували Шенген.
Тому що Естонія, Данія, країни Балтики, Польща, Чехія, але проти виступила Німеччина, Португалія і там ще далі, не знаю. Тобто маленька нація, велична у пориві духу своєму, у своїй єдності. Ця маленька нація, яка показала майстер-клас тоді, коли ми чекали, що москалі вийдуть. І тільки тоді, коли москалі вийшли, вслед парадокс. Москалі вийшли з Совєтського Союзу, вже ці наші, якими ми так дуже сепешали, я ні. Я розуміла, що щось не то. Бо коли було створено рух, я розуміла, що то не то. Я була далека тоді від політики, але я ніколи не вступала в лави цієї організації, бо я не розуміла, що там за ідеологічне підґрунтя цієї організації. Ну, рятуйте Україну, хлопці, це не ідеологія. Ідеологія... Ну, було за перебудову. Ну, що за перебудову? Так, ну, що це таке? Навіть коли я тоді не знала, що таке, наприклад, націоналізм, я була дуже далека від цього, так? Це існувало на якомусь підсвідомому рівні, в хаті. От існувало як бунт мого тата, от мова, церква, це дуже важливо, і це зло. Те, країна, в якій ти живеш, це зло, школа, в яку ти ходиш, тобі брешуть. От то, що ми робимо в хаті, це є правильно. Так от... Естонія має свою історію, ми маємо свою історію. Наша історія кривава, особливо криваве 18 століття і 20 століття. За 20 століття у нас практично змінено етноструктуру нашої країни. У цьому полягає наша найбільша трагедія – зміна етноструктури. І зміна етноструктури передусім на теренах східних і на теренах південних. Тобто, особливо це ті люди, які реально ніяк зговорити українською мовою не можуть. Зміна цієї етноструктури через Голодомор, страшний і дикий Голодомор, Естонія Голодомору не переживала. І країни Балтії Голодомору не переживали. Через Голодомор, коли у людей убили голодом, потім через терор правдивої інтелігенції, а не тої угодовської, так, їх винищили практично дотла, тобто в народу відрізали голову, мозок, і в народу відрізали руки, селяни, які працювали. Лишився тулуб. Знаєш, як казав видатний діяч другої половини 17 століття Сильвестр Косів, що українці – це бестія без голови. Що то є бестія без голови? Незважаючи на те, ця тварина, в позитивному значенні того слова, бо тварина – то природне явище, кожен з нас в хаті має то чудо, так? Вона, незважаючи ні на що, вона весь час рухається, вона в динаміці, вона ганяє кров. Але це забрано, руки відтято. І нам, Остапе, треба було це нарощувати. Ми цього не наростили до кінця 80-х років. Це неможливо було наростити. Це неможливо було. Найкращих було знищено. Знаєш, оце нещодавно я мала зустріч з нашим воїном Михайлом Голощуком. Ти, напевно, його знаєш. Михайло. Хороший наш історик, він викладає в політехніці там, де я. От він сказав, таке цікаве спостереження зробив, що воїни Української повстанської армії, наше суспільство абсолютно не розуміє того чину історичного, і про це дуже мало ми говоримо. Хіба я одна кричу на каналі НТА в тих своїх програмах «Ген українців». Так от на що звернув увагу Михайло? Що упівське покоління не завжди встигло народити дітей, що ця ланка була перервана, найкращі пішли в ліси, їх повбивали, в них не було ніякого шансу, у нас є шанс зараз, історія кардинально змінилася через те, що ми є оце ядро, яке дуже вперте, отже вони не встигли народити дітей, тих найкращих, лишилися ті, яким пощастило вижити, і лишився рівень не дуже свідомих людей, скажімо так, нехай ніхто не гнівається, але це факт. Тому що найкращих було вбито. І тому дуже страшно, що сьогодні вбито 9 тисяч. А це 9 тисяч реально найкраще. Але як слушно каже Михайло, вони лишили по собі життя. Бо ти запитаєш, скільки є діти. Оце наступність поколінь, це надзвичайно важливо. Тому з огляду на те, що Україна була заголодоморена і страшенно етнічно зачищена, суспільство не могло проголосувати за нікого іншого, крім Кравчука. Воно не могло обрати Чорновола навіть ось цього м'якого варіанту, бо це дуже м'який варіант. Надзвичайно м'який. Це не варіант країн Балтії, це не варіант країн Польщі. Бо країни Балтії, країни Польщі, оце найважливіше, ніколи не страждали на брак національного усвідомлення.
А ми завжди страждали на брак національного усвідомлення. Я це кажу як історик мови, бо я бачу, як довго, бачила, як довго жива українська народна мова пробивалася на сцену історії. Бо там жили всі мови, які хочеш. Спочатку була мода на що? Грецьку, бо ми запозичили звітам релігію. Вони прийшли до нас з якою мовою? З церковнослов'янською. Все, все по церковнослов'янському. Всі попи по церковнослов'янському моляться. Модно. Потім, яка прийшла мода? Грецьку. Нафік? Яку будемо модну мову мати? Латину. Петро Могила. Ще один контрреформатор. На шматі рвати треба. Просто рвати на шматі. Заводить в ту колегію цілу їхню, з якої вони зробили пуп землі, а це помпка доровера. Заводить туди латину, тобто ксенофільська освіта – це катастрофа. Тобто основна підривна міна завжди під українською державою і нацією – це була хибна освіта. Ми ніколи в освіті не виставляли, а зараз понад те, ми ніколи не виставляли націоцентричних пріоритетів. Ми завжди бігли за тупою модою. Тому ми за це сьогодні платимо таку страшну ціну. Ви вживаєте ксенофілія, це рідко в публіцистичному дискурсі звучить це слово, я теж його вживаю, це таке, таке благоговіння перед прийшлим, це таке якесь ідолопоклонство перед іноземним, от це є таке якесь таке нездорове, напевно, такий зворотний бік якоїсь своєї ущербленої ідентичності, і це треба перекрити чимось таким вау, чимось таким трендовим. От у мене тут є запитання, бо оця тема подвійно негативної селекції чи просто негативної селекції, вона це є, на превеликий жаль, українська тема. І воно об'єктивно так є. От ви кажете та про Голодомор і ці всі демографічну катастрофу фактично. Є такі ж, ну вже то вже майже жартома зараз може звучати, що от прийшло на місце отого питому українського, прийшло якесь умовне воно, яке є достатньою мірою або без ідентичності перекотипольне, або привнесене чужинське, яке зробило цю землю начебто своєю, народило другого воно, то воно третє. Воно пізніше множині це стало вони, і от тих вонів стільки у нас сталося, що воно завоняло всю країну, і фактично ми з тим поколінням входимо в свою державотворчість, в виборювання своєї незалежності і так далі, і так далі. Вам термін креольство, тобто на позначення певної генерації, яка, умовно кажучи, від метрополії прийшла на цю землю, зробила її своєю, насадила свою мову, свою культуру, свою віру, і вже затисалася в місцевих, і тепер з точки зору місцевого, тобто місцевого населення, кричить про все насаджене, як вже про рідне. Ви застосовуєте ось цей феномен креольства на позначення отої проблемної ідентичності, яка досі нам постійно відлунює? Так, це загальновідомий термін. Я не можу сказати, що я ним особливо послуговуюся. Я радше говорю про те, що я бачу перед собою. Якщо, Остапе, ми аналізуємо нашу незалежність, то одна із нетрагічних дат і вибуху цього креолізму, а краще кретинізму, так? Національного кретинізму чи псевдонаціонального кретинізму. Для мене він сфокусований, до прикладу, в одній дуже знаковій особі. Прізвище цієї особи – Володя Литвин. Так? Особа? Чому особі? Чому Володя Литвин? Тому що за нього голосували креоли. Ті, які віддавали йому 69%. Просто зашкварні речі. Тобто, це Житомирщина. Це Полісся. Це та Житомирщина Полісся, яка зараз так страшно постраждала, ну, де ми просто на підриві сиділи, коли чули, скільки ракет влітали в цей благодатний український край з дивовижною українською північною говіркою, яка вимішалася з нашою південно-західною, і врешті-решт народився південно-східний говір, з яким возговорив Тарас Григорович Шевченко. Чому я говорю про Литвина? Тому що це дуже знакові речі. Тому що якщо за Литвина голосує оця креольська страшна більшість, це 69%, так, це зашкварний результат до Верховної Ради після Майдану. Після Майдану. Ну, це ж все, це все. Після Майдану знов таке приводити до влади. Так що ця людина робила як синтез оцього страшного виродження, чи синтез, ну, навіть не пофігізму, а якогось самозречення,
чи самозаперечення. За часів цієї людини було ухвалено два знакових закони, які нам абсолютно закрили вступ до НАТО. Бо якщо б ми були в НАТО, у нас не було б 10 тисяч убитих героїв. Мені сьогодні тільки то в голові є. Розумієте? Про що йдеться? Йдеться про те, що в 2010 році Верховна Рада, а саме партія регіонів, якщо її можна назвати партію регіонів, партія окупантів, так? Це партія окупантів. Партія окупантів і партія других кривавих окупантів, комуністів, вони не могли би проголосувати без Литвина за розташування російського Чорноморського флоту в Криму. З того все почалося. І сьогодні ми тішимося з бавовни в Криму, тобто ми сьогодні б'ємо, намагаємося бити ті об'єкти, які ми самі туди завели. Ми завели Крим. В Крим завели російську армію, російський флот. Це було 21 квітня 2010 року. Я пригадую, я тоді була депутатом обласної ради, і ми виїхали цілою сесією Львівської міської ради під стіни Верховної Ради. То нас тоді труїли газом. Отже, дивіться, Остапе, який жах. Значить, вони тоді голосують, риги, комуністи і Литвин. Литвин, увага, він не просто політик, він віце-президент Академії наук. Ми сьогодні говоримо про інтелектуальне креольство. Це інтелектуальне креольство. Нема гіршого, як інтелектуальний зрадник. Це найстрашніше на зразок Феофана Прокоповича, на зразок нашого галицького лайна Стефана Яворського, який виголошував анатему Мазепі. Галичанин виголошував анатему Мазепі. Ми це маємо знати, і це треба затаврувати, і це треба вивчати і казати, так робити невільно, як казав мій тато. То є безчинство, то є духовне мародерство, і за це треба карати. Отже, вчити і показувати, але я про Литвина завершую. Отже, флот поселили, тепер бавовна туди летить, звісно, це велике щастя, що туди летить, але ми стріляємо тепер в те, що ми самі туди завели. Бо ми завели в парламент партію регіонів, комуністів і Литвина. Литвин був віце-президентом Академії наук. Ви виявляєте рівень цієї установи, коли люди з таким рівнем колонізованого мозку, з такою креолізацією, кретинізацією, представляють найвищі установи. Це перше. Другий крок, який робить цей чоловік, разом із Верховною зрадою цього часу. Вони голосують за 1 хвилину і 30 секунд, здається, якщо я не помилилася, за мовний закон від Ківалова-Колісніченка, який мав понад 2000 правок. Нормально? За 1 хвилину 30 секунд. І сьогодні, в 2022 році, коли у нас летять ракети, так, у мене тут по хаті також тріщини, бо коли мене тут гахнуло, коли у нас летять ракети, у нас знаходиться в суспільстві певна категорія людей, яка далі москворотить. І ще знаходиться певна категорія креолів, які кажуть, що вони мають на це право. І відповідно, наші з вами, скажімо так, партнери з Польщі, я не знаю звідки, Швейцарії, Фінляндії, Естонії, кожен ставить собі запитання, що це за народ такий, який так зневажає те, що робить його окремістю? То у чому ж полягає їхня окремість, якщо вони навіть тепер, зайшовши на всі інші європейські терени, не говорять своєю мовою? Це найбільший сором мені сьогодні. Це іспанський сором. Це найбільша наша трагедія. Це найбільше приниження самих себе. Можете сказати на одну секунду, що поляк не знає своєї мови, чех не знає своєї мови, або я приїхала на якусь землю і я не вчу мови, де я мешкаю. Отже, про що це все свідчить? Це свідчить про глибочезну кризу ідентичності, про ось цей дух пантери, про який я говорила, а ще краще донцовський образ пащека вовка, яку він розміщував на своєму вісникові. От ми перестали бути, чи я знаю, чи ми коли були, ну хіба упівці були, ці були. Ми перестали бути отими санітарами власної країни. Ми не реагуємо належним чином на зраду, ми подаємо руку зрадникам, ми подаємо руку злодіям, ми подаємо руку компромішеним всіляким істотам. Ми їм весь час обираємо до влади. Оце я слухаю, як ніяк не можуть обрати очільника
цього бюро розслідувань, чи одного, чи другого, і третього. Це Всіх просто трьох. всіх трьох вони ніяк не можуть обрати. І суспільство на це абсолютно спокійно реагує. Воно йде на виборчу дільницю і далі обирає дегенератів. От в мене питання тут. Як ви собі відповідаєте на запитання, яким на рівні ідентичності, на рівні того, що прошито ось тут в голові, увійшли ми, як загалом суспільство, в цей ранок 24 лютого? І від це, якби, наступне запитання, воно само випливає, які шанси ви даєте тому суспільству, яке навіть через війну не здатне себе просто трошки за горло взяти, потрісти, щоб все в голові стало на свої місця, тому що вже що як не війна мала би людям дати остаточні відповіді на всі, насправді, екзистенційні питання стосовно ідентичності? Я то обертаю, Остап. Як? Не, обертаю, як оце в тій математиці, що там робить система. Я то обертаю, я не маю до них жодних питань. Особливо до цієї категорії. Я маю запитання тільки до себе. Що я маю робити, щоб звузити коло їхнього буття? Тобто я маю максимально працювати на те, щоб показати їм велич моєї культури. Бо вона, без сумніву, велика і видатна. Їм кому? Ось тій частині суспільства, яких і не опритомнила війна. Тобто, головне, щоб ця частина суспільства, ось ця, скажімо так, маса розтекла, не вплинула на мою життєдіяльність. А вона не вплине на мою життєдіяльність тільки тоді, коли я буду пасіонарно, наступально і всупереч усьому працювати, не зважаючи на ніщо. Чому? Тому що так робили усі попередники. В яких умовах, берімо приклад один, якась моля тут прилетіла на нашу бесіду, в яких умовах жив Тарас Григорович Шевченко? Які були перспективи, коли він творив? Коли він приїхав в 1843 році з фінського болота, як він називав, з Петербурга, де дихати не було чим. Він відразу почав з чого? Ну та зі своєї розритої могили. Тобто почалася оця термоядерна, вибухова лірика, яка почала ставити свідомість українцям в наступних поколіннях. Бо йому не випадково в цілому світі найбільша кількість пам'ятників. І саме він тоді дав нації найбільші, найосновніші посили в своїй хаті, своя правда і сила і воля. А вони весь час шукають тої сили, тої правди деінде. І сьогодні також шукають. Тобто, мені здається, що моє персональне завдання, я про інших не кажу, що я можу, які я можу кому давати вказівки. Ну, так. Моє персональне завдання – дати людям в руки ті здобутки нашої культури, того величі, того нашого духу, які можуть опритомнити хоч когось. А те, що це опритомнення відбувається, це я також можу сказати на основі того, що мені пишуть люди у коментарях на YouTube-каналі, а в мене там понад 210 тисяч підписників. Скільки приходить на мій YouTube-канал, де я роблю відкриті лекції кожної суботи, і далі, Остапе. Що, як реагують люди на мене, коли я йду вулицею тепер, і як реагували колись. Тобто у мене нема сьогодні такого жодного виходу, навіть по моркву чи бульбу до крамниці, де би до мене не підійшла людина і не сказала, ви мали рацію. І я відповідаю, так, я завжди маю рацію. Я розумію, що це комусь не сподобається. Але я знаю, я мала рацію тоді і маю рацію тепер. Тому я не хочу говорити про тих, які відчужилися від мого мовного дому. Я хочу навчитися так працювати, щоб вони зрозуміли, що їхній шлях – це прірва. А мій шлях – це шлях великої перемоги. Перемоги на рівні ментальності і на рівні духу. Це шлях перемоги Шевченка. Це шлях перемоги Лесі. Це шлях перемоги Франка. Я називаю саме цю класичну трійцю, бо вони дуже показові. Франко – це той, що метався, шукав, відступався, еволюціонував. Шевченко – це містик, абсолютний містик, найщасливіший чоловік в світі. Леся – це надпотужна інтелектуалістка, яка також, на щастя, виборсилася з впливу свого хибного впливу батька, дядька Драгоманова. Але вона подарувала нам фундаментальний твір.
твір бояриня. То той твір вчать в школі? Ні, тому що цей твір визволяє. І коли я вона... вчив. Ти вчив. А в 1910 році вона його написала, так? Бо ми ще був такий якийсь період, 90-ті роки, коли це можна було ще ту націоцентричну українську класику прочитати. Потім прийшло плем'я оцієї ліберального лайна, і це ліберальне лайно почало чистити програму від націоцентричних творів, які формували стрижень, суть чому його полягає? Суть не в тому, хто мене оточує. Суть в тому, що я можу зробити для того, щоб розширити територію свого впливу і своєї певності, своєї націоцентричної ідеї. Бо я маю рацію, крапка, так як поляк в себе вдома каже зранку, є з тим поляким, і ніхто його не переконає в іншому. А в нас зараз мода на англійську, за кілька десятків років почнуть моду на арабську чи на китайську, ще якусь іншу, а є нації непохитні. І оця непохитність, вона так чи інакше буде впливати на цю публіку. Ви працюєте на це? Так, я працюю максимально на те, щоб показати, ще можна один епізод, класний, просто приклад. Приклад, щоб ми не говорили абстрактними категоріями. Отже. І у мене міль залетіла. То вони просто навіть ліпші, ніж креольські аудиторії. Є до речі, так. Є таке питання сакраментальне. Чи варто окрилювати тих, з ким ти не збираєшся в небо? Я міль не окрилюю. Ми їх не окрилюємо, ми окрилюємо себе. Та, власне. Тому що перш ніж щось сказати світові, так, ти мусиш в себе вкласти цю інформацію. Я вас збив з епізоду. Епізод 1945 рік. Виступ Черчилля у Фултоні. Після цього виступу Черчилля стало зрозуміло, що Великобританія і Сполучені Штати Америки не будуть воювати з москалями. Все. Це означає, що на зміну Сталіна приходить Гітлер. На зміну Гітлера приходить Сталін. І, в принципі, в світі нічого не змінюється. Тобто перемога над Гітлером – це пірова перемога. Тому що в світ заведено катастрофу, яка називається Сталін, і ось ця катастрофа сьогодні матеріалізована в Путіні. Тобто це все наслідок того, що було після так званого вересня 45-го року. Вони, не ми, я маю на увазі націоналістів, вони святкували якусь побєду. Що це за трясця побєда, я не знаю. Бо для нас то не була побєда. Бо для нас це був наступний етап окупації. На нашій святій землі прийшли Гедота, оця кацапська, москальська, у наші хати засіли тут, у Львові, ми це дуже добре з тобою знаємо, вулиця Коновальця, Шухевича, найкращі райони. В нічних сорочках, як казала мені моя бабця, вони пішли до нашого оперного театру, а оскільки вони дикуни, оті, що тепер викрадають наші унітази, тоді вони в носниках борщі варили. Так от тим вони це назвали побєдою. Чуєш? Оце вони назвали побєдою англосакси тоді над Гітлером. Тобто вони дали поштовх для розвитку нового зла. Вони втішилися, що Ліга націй пропала. На румовищах Ліги націй вони створили ООН. Що таке ООН? Ми сьогодні вже бачимо це в образі пана Гутерреша, це образ Нензи і розпачу. Так? Тобто абсолютно безпорадна організація. Ні, вона не безпорадна. Вона помножує зло. Вона постійно помножує путінське зло. Це не є безпорадна організація. Ні, вона стає на боці зла. Так от. Українська повстанська армія воює. Приходить керівник, один підрозділ повстанської армії на чолі із сотником, який живе, він ще нас може почути. Це Мирослав Симчич, він зараз мешкає в Коломиї. І ось приходить їхній керівник, якась там посада, я не дуже на тому розуміюся, і каже, ми, українські націоналісти, зокрема упівці, мали надію, що війна триватиме після того, коли буде знищений Гітлер, що війна буде з Радянським Союзом, як зі страшним злом. Тому що бандерівський рух воював однаковою мірою, що з москалями, що з нацистами. А рашизм – це різновид нацизму. Я сподіваюся, дехто вже це зрозумів. І ось, каже він, до тих хлопців, які стоять перед ним в лісі. Ми, слава Богу, не в лісах зараз. Ми маємо величезну прерогативу, легітимно вбивати москалів. І це найбільше наше щастя. І нашим воїнам за це платять гроші. І це прекрасно. Тоді вони просто були в лісах. Вони нас загнали в ліси.
Тепер наше завдання їх загнати в сиру землю і приготувати для них дуже гарні, можна навіть кольорові мішечки. Я готова бантики зав'язувати на тих мішечках, так? Щоб їх там було якомога більше. Отже, отой керівник приходить до тої групи хлопців на чолі із сотником Мирославом Симчичем, якому 99 років чи 98, отак як Дарію Гусяк мене давно відпровадили, а садовий не дав поховати на... Але і урочисте поховань, це повний зашквар, так? І вони за нього далі будуть голосувати, я в тому не сумніваюся. Так, хреоле, чи як їх там ще назвати, хруні, а тепер ще й карта виборця тут колосально зміниться у Львові, це ще гірше стане. Це зрозуміло. От він їм каже, після цієї промови Фултона, цього Черчилля, ми зрозуміли, що для нас це... для нас це смерть. Тому я вам пропоную, смерть фізична, тому я вам пропоную, якщо ви вважаєте, що вам треба вийти зараз покласти зброю, так? То ви можете це зробити. Ніхто до вас не може мати претензії. Якщо ви хочете залишатися, то ви маєте розуміти в лісах. Якщо ви хочете тут залишатися, то ви смертники. І ось Симчич згадується, так, ми усвідомили, що ми смертники. Ніхто з нас, ніхто, оце я говорю для наших слабовольних і слабодухих, і многопишущих слабодухів також інтелектуальних, ніхто з них не склав зброї, ніхто. І Симчич сказав, я що собі тоді подумав? Я подумав, що все, що ми будемо тепер робити, ми то будемо робити для історії. Ось вона сила тої історії, яка мені, зокрема, дає найбільшу силу, протистояти цій масі, яка тягне ядро нації в яму. А ядро нації йде і вбиває звіра. І той звір це називає кацап. Ми то розуміємо. І ще зверни увагу. Ніхто не хоче воювати з москалями. Ніхто. Тільки одні українці масово пішли воювати з москалями. І відбили Київ. Відбили Чернігів. Я називаю, власне, цю сакральну частину України, поляни, з якої це все починалося, Русь, починалася Чернігівщина, Київщина, Переяславщина, оця свята земля. Тобто ось це має нам, людям, які без сумніву, ми є в меншості, ми ж це бачимо, так? Просто зобов'язує нас максимально оці наративи посилати через усі можливі щілини. Ютуби, фейсбуки, інстаграми, індивідуальні бести. Не переставати говорити про український подвиг і про українську пасіонарність. Отак я бачу цю роль протистояння одинаків, які насправді змінюють історію. Одинаки. Отакі, як Симчич, такі, як Дар'я Гусяк, такі, як Ольга Ільків, я назвала тих наших львівських, яким дивися, що Господь дав. Москалі їх позасуджували на 32 роки відсидів Симчич, Дар'я Гусяк 25 років, Ольга Ільків, діти там були 14 років. І що Господь подарував їм? Господь їм потім подарував 100 років життя. 100 років, так, де. Так, вони отримали таку дивовижну компенсацію. Ось вона наша українська незламність і сила, ось вона наша незалежність на рівні божественному. Це без жодного патосу. Це просто історичні приклади. Вони не мали тоді жодної перспективи. А дивися, Остапе, ні, я ще один варіант, ще класний, також приклад. Петро Яцик. Нам потрібні гроші, без грошей печалька, так? І ось Петро Яцик, він також пішов в ОУН. Про це мало говорять. Наша брехопедія про то не напише. Напише, що він був великий меценат, найбільший багач межі 70-80-х років у Канаді і так далі. А то, що цей чоловік вночі йшов в ліс і вбивав німців, тут тих тварів, так? А разом з тим і москалів. А вдень йшов на роботу, десь там сир якогось німця виробляв, то німець спостерігав за тою його діяльністю. Дивний якийсь був німець, так? Спостерігав за тою діяльністю, і він і питає його, що ти так розриваєшся між тим і тим? Я ж бачу, куди ти ходиш вночі. А той йому каже, я маю намір піти в дивізію Галичина. А німець йому каже,
Я не думаю, що це правильно. З погляду ідеї, з погляду твого пориву внутрішнього і героїчного, це правильно. Іти боротися проти ворога. Ну, а якщо в дивізію Галичина, то використати німців, щоб вбивати москалів. Нормальний підхід. Мені то все подобає. Як казав Степан Бандера, хоч з чортом, аби лише знищити москаля. Але, каже йому той німець, але є ще інший шлях. Якщо би ти врятувався, наприклад, зараз, виїхав і здобув там статус у вільному світі, і тоді вкладав би фінанси в свою країну. Уявляєш? Оце каже якесь німецьке чудо тропіків, яке прилізло на нашу землю. І оце воно каже Яцику. Якщо Сенчер залишився в лісі і воював до останнього, і дістав 32 роки, вижив, і зараз є нашим героєм, то Яцик емігрував. Яцик емігрував, і що Яцик зробив за кордоном, Остапе? Люди про це мало знають. Яцик вклав гроші в правду про Голодомор. Він профінансував Мейсову працю, зокрема його виступ в американському конгресі 1989 року, де прозвучали, я не знаю, чи конкретно в конгресі, чи в іншому місці оці слова, що ваші мертві, обрали мене живого, щоб я цілому світові розповів про вашу українську трагедію, бо мій народ, після того, коли сюди прийшли визволителі, конфіскадори, так, і так далі, коли було знищено 4 тисячі мов в Америці, я стою голосом ваших мертвих. І от все це насправді фінансував його величність Яцик. Крім того, Яцик потім профінансував енциклопедію українознавства, це вибухова річ, це правда про нас, чого українці не знають, чого вони такі слабкі, бо вони не знають про себе правди. Щоб ця енциклопедія вийшла, ну хтось мав гроші в той клас. І гроші вклав Яцик, а натхненником став хто? А натхненником став натхненник дивізії Галичина Кубійович. Я навела ось такі приклади, Остапе, для того, що в будь-якій ситуації завжди є вихід, як вперто робити свою справу. Виходу нема тільки з домовини. Ну от дивися, Гоголь з домовини не вийшов. Його поховали заживо. Кажуть, він це там повернув. Він не вийшов з домовини. Ми не в домовині. Ми на широкому шляху української свободи. Я не сумніваюся в тому, що вона буде, бо надто висока ціна заплачена. Крім того, загрожені вже не лише ми. Загрожений реально цілий світ, тому що це орда. Ну, це монголо-татарська навала. Ну, не про монголів говорити не будемо і переосмислюємо поняття татарів, так? Ну, тобто це антицивілізація. Це антицивілізація, яка йде на лицемірну цивілізацію. А наше завдання полягає в тому, щоб ми цю лицемірну цивілізацію зробили не лицемірною, а відкритою, принциповою, самодостатньою. Щоб ми не загортали правди в папірчики, щоб ми не йшли на угодовство і щоб ми не пускали мале зло, бо воно виростає і вбиває. І ось після цих основ маємо розпальцовки, не знають, як тризуб скласти своїми руками, тими кривими артритами. Оля Полякова, значить, кокошник палить на Лисій горі. Прости Господи, що я згадую це на ніч. Ну, ви в курсі. Та на Лисій горі Оля Полякова спалила свій кокошник і далі піде русські пісні співати. І якщо ширше, трошки вище вийдемо. На загал, легітимізується ось те, що вони називають, я можу називати, якби малоросійський патріот, або людина, яка претендує стати бенефіціаром перемоги в новій воєнній і повоєнній Україні без роботи з собою, без зміни в собі. І фактично це така є, ось, ну, є відчуття ось такої підміни поняття. Коли дуже багато фактично півкраїни вийде і сказали, що ми відстраждали, по нас бомбили, ми захищали навіть з російською мовою свою країну. І це все вплететься в неміняння себе, в нероботу з своїми ментальними і так далі, пастками і так далі, і так далі. Я так все це закрутив, але ви розумієте, до чого я веду. Ви себе теж готуєте до того? Так. Я до того абсолютно готова з огляду на те, що рупором їхнього концепційного несприйняття
українця як месника, воїна, дуже впевненої особистості, самодостатньої, є Арестович. Саме Арестович кидає в суспільство ось ці тупі, примітивні гасла совка. Це не малоросійство. Малоросійство, насправді, це нормальний історичний термін, який спотворено в 19 столітті, бо Мала Росія – це насправді центр України. Частина географічна. Це ядро. Це ядро. Мала Росія – це грецький термін, так як Мала Греція, Мала Польща, Мала Британія. Тобто це те, що я говорила в попередній нашій частині – Переяславщина, Київщина, Чернігівщина. Угу. Потім москалота цьому терміну надала прямого значення. Мовляв, ми великі – Великоросія, а ви малі – Малоросія. І пішов етнонім, такий фальшивий. Фальшивий етнонім з прямим значенням, а воно мало значення зневажливого. Тому це не мірялося сантиметрами. Так. Велике, мале. Ми не можемо міряти тим терміном Арестовщину, скажімо так. Він не вартує, щоб від його прізвища творити такий похідник. Але просто він є транслятором ось цих дуже хибних людей, ти слушно сказав, тих, які залишилися в минулому, а минуле – це совок. Тобто на поверхню вийшов викінчений совок, і той совок налякався, налякався оцієї пасіонарності українського воїнства, яке врятувало Київ, бо Київ врятований. І вони реально налякалися того, що Київ врятований. І ось вони зараз готують для себе то саме болото. Ті самі жаби готують то болото, в якому вони все життя жили. Чи вони готові змінюватися? Я сумніваюся. Інша річ, чи готові ми поступитися їм місцем? Ніколи. І тут ваші спостереження які? Тому що ви теж дивитеся за динамікою. І тут мої спостереження такі, що на нас чекає наступний дуже жорсткий етап боротьби за панування українців в Україні. Саме так. За панування українців в Україні, яких є дуже багато. І це підтвердило передусім наше воїнство. І знову ж таки зацитую, щоб не теоретизувати. Зацитую розмову з Михайлом Галущаком, з яким я оце зустрічалася. Він був на ротації кілька днів знову там, в тому самому пеклі, з якого твориться рай української самодостатності. Так от, що сказав Михайло? Що якщо порівнювати мислення воїна в 14-15 році, а мислення воїна – це також продукт загального суспільства, так? В якому є і оця совок, цей грьобаний совок. Якщо порівнювати це з тим, що було в 14-15 році, то що мені дуже подобається, українці стали набагато агресивніші в обстоюванні свого. Український воїн не хоче, щоб з ним хтось поряд говорив московською мовою. Він каже, я не ризикую з ним іти в розвідку. Він небезпечний. У чому справа? Що з твоєю щелепою? А мова – це дуже яскравий показник. Якщо в 14-15 році намагалися, каже Михайло, уникати цього питання, то тепер це питання стоїть перпендикулярно. Це, власне, те, що розхитує совок, який хоче лишити Булгакова, який хоче лишити Ільфа і Петрова, і знаходить для цього рупор Міністерство освіти такого собі Кононенка, який очолює відділ середньої освіти, чи як вона там називається, якого в Україну, це дуже цікава річ, щоб ми побачили оцей зв'язок совка. Звідки взявся той Кононенко? Той Кононенко колись начебто написав статтю, що наступить той час, коли ми візьмемо Москву. Це нібито дуже не сподобалося. Звісно, що московській владі, московська влада нібито почала його переслідувати. І українська нацдемівська спільнота, дуже дитиняча, ми це можемо стверджувати, увірувала, що це борець. А це насправді не борець. Бо коли він приїхав до України, то хто його взяв на роботу у своє міністерство? Прекрасно. Діма Табачник. А чого Діма Табачник не взяв мене на роботу, націоналістку таку? Я розумію, що дехто каже, що я агент. Чого він взяв його? І оцей Кононенко переходить, як червоний прапор совєтський, від одного міністра до другого. Перейшов від Діми Табачника до Лілі Грінєвіч.
Від Ліві Гріневич до кого? Квіта. Від Квіта перейшов до кого? Тепер перейшов до Шкарлета. І він груддю своєю захищає в шкільній програмі кого? Булгакова. Кого? Кузнєцова. Ну, з Кузнєцовим під питанням, там дійсно той твір треба читати. Кого? Ільфа і Петрова. Ось це і є ця дуже складна діагностика, про яку ми говоримо. Тобто, але на фронті зросла наступальність. І у нас нема іншого варіанту, як їх зробити маргіналами. Я не хочу казати, що це наш останній шанс. Я просто хочу казати, що це грім з неба, щоб ми саме такими були. Бо ми одного гріму з неба вже не використали після Майдану. Ну, я розумію, власне, тому і якраз в День Незалежності варто говорити не лише про те, чому так сталося, і ми цьому приділили значну увагу, ми дали під основу. Ми фактично дали оці фундаментальні пояснення. А це також і привід День Незалежності говорити як про візію. А це деколи, ну, це не деколи, це завжди є найважливіше. Бо та спільна візія, вона і є матеріалізована пізніше в ту дійсність, в яку ми йдемо. Так, власне, ось тут, мені здається, якраз і заковика от, в українській візії. Тому що на свою візію України, яка буде лояльною до зросійщення, яка буде обслуговувати далі подихаючий оцей совок чи бидло совок, яка далі буде загравати до так званої перехідної ідентичності, яка вже не є така вже кончено червоною, ну але така під така якась. Ну така, як оця розпальцовка, як оце так, показує. От таке, що, отаке будемо щось так. Будемо креативити, будемо, не знаю, якийсь, знаєте, як мавпи в цирку, будемо кульбіти робити, щоб щось крутилося. Та, власне кажучи, от боротьбі за візію майбутню, бо незалежність, вона ж в майбутнє прокладається. Яку небезпеку ви бачите в тому, що все ж таки за майбутнє України вступиться значна частина ось і креолів, ну, як термінологія, і оцього залишкового, цього совєтського, яке скаже, що це та наша страна теж. І, типу, треба всіх помирити. В Україні майбутнього треба всім знайти місце, всіх з усіма помирити, всіх усіх почути, всіх з усіма поєднати, всіх з усіма перемішати. І буде, як в тих брошурках в протестантських церквах, знаєте, лев буде мирно лежати там з зебрами, і буде пальми, і буде, ну, якийсь там едемський, де всім буде добре. Оце поняття «всім буде добре». Наскільки доречно воно до національної візії взагалі? Якщо казати, що всім буде добре, то тоді, як кажуть галичани, приймете знову зло. І знову закладати в державі катастрофу. Колись Богдан Хмельницький сказав класну річ, що москалі для України – це бич. Ніхто нас так не вчить, як ворог. От москаль зараз вчить нас стати українцями. Дуже часто виникає запитання, коли впаде Російська імперія, Московська імперія. Московська імперія впаде тоді, коли народиться націоналістична Україна. Основне наше зараз завдання здорових націоналістичних сил, бо є дуже багато сил, які називають себе такими, власне, провадити дуже наступальну і агресивну політику в обстоюванні саме ідей україноцентризму. Не зробити тих, не поступитися так, як це сталося після Майдану, і на крові Героїв Небесної Сотні до влади прийшов симулякр, який одягнувся в гуцульський кожушок, вишиванки, і одною рукою підливав, а іншою під корінь рубав. Тобто заводив в парламент ще раз Партію регіонів, яка вже зайшла тепер в образі ще цікавішому, в образі Медведчука, який до того не мав жодних шансів зайти. Ось вам ціна поступок суспільства, яке хотіло припинити кров Майдану. Поза як суспільство зробило дуже хибний вибір, то воно отримало не просто кривавий Майдан, воно отримало бойню, воно отримало широкомасштабну війну, воно отримало ядерний тероризм. Це ціна моральної деградації.
І якщо сьогодні це не буде набатом, вони ж там сьогодні нам якісь нові звукові сигнали скинули, то що ми залишаємо, з чим ми станемо перед Богом? О, так я скажу. З чим ми станемо перед Богом? Як ми маємо виправдати свою поступливість і знову закликати до лагідної українізації? Може, ви ще закличете Путіна лагідно нас зґвалтувати? Лагідно вбивати? Тобто, я думаю, що буде боротьба надзвичайно антагоністична. Вона не буде вже така розмита, як після Майдану. Ось ми собі обрали того президента, вже тихо, вже в нас є своя влада і так далі. Тобто, я не вмію то порахувати, але певна частина суспільства вже усвідомила, що з ворогом треба говорити тільки з допомогою одного чинника, тільки мовою гармат. А з Совком треба говорити іншим способом. Повна і абсолютна маргіналізація, викриття, приниження, закривання рота і створювання свого простору. Отак, як ти створиш свій простір, я створю свій простір, усе це разом творить самодостатнє націоналістичне українське суспільство. Слухайте, та ці хлопці, я маю на увазі Коновалець, після, оце дуже класний знак, після того, коли вони програли національно-визвольні змагання в 17-21 році, так, побачивши всю цю гниль Винниченків, Петлюр, Грушевських, дуже цікавий епізод з Грушевським розповідають, що стоять в Києві українці і кричать, побачивши Грушевського, «Слава Україні!», а він стоїть на порозі своєї хати, в яку потім влетів снаряд москальський, і каже, «Хай живе вільна Росія!» Демократична чи яка, він там сказав. Ти уявляєш весь жах? Оце щось подібне зараз також звучить. Вони вважають, що Московія може бути інша, що є хороші русські. Так от, що робили ті хлопці, це бачачи? Цю трагедію описав Коновалець. Тобто Коновалець усвідомлював, що ця влада – це не його влада. Що він воює не за таку Україну, але іншого нема. Є ось така власть. Ми не поміняємо зараз головнокомандувача, того, як він там називається, Залужний, то один статус. Ну, то верховний головний. Верховний, так. Ми не поміняємо зараз його. Це абсурдно про це зараз говорити. Так само говорив Коновалець. Ми розуміємо, що ми інші, ніж та влада, яку ми захищаємо. Ось цей страшний конфлікт. Такий конфлікт між суспільством витворюється, і це добре. Тобто те, що Зеленський почав говорити наративи непораженські, це заслуга тих людей, які пішли в військкомат відразу 24 числа. І всі рванули на Київ. І Київ обстояли. Це заслуга суспільства. Тобто вони перший етап суспільства пройшло. Тепер наступний етап суспільства, не розслабляючись, взяти їх за горло. І сказати, тут панує українець, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. І тут наші закони будуть діяти, а не щось розмити і постсовкове, типу там Арестовича, який сидить з якимсь на букву Ф і там щось аналізує кожного дня. Так от ми кожного дня маємо сидіти і аналізувати, що я і роблю на своєму ютуб-каналі. Кожного дня щось записую, або кожен другий день, оце, власне, пише мені зараз пан, який закінчує відео чи цитату вивіряє. Оце моя індивідуальна робота, тому що я розумію, що мене не допустять до влади, що я не зайду в Міністерство освіти, що я не зайду в Міністерство культури. Але я можу зайти через свою інформаційну нішу, що я і роблю. Тобто підсумовую. Якщо ми перший етап тріумфально, як казали колись в Галичині гарно, побідили, реально ми побідили, і та техніка нині на Хрещатику про це свідчить, і то важне, що її вивели, бо москалі везли з собою парадні костюми, що вони за 3 дні будуть там крокувати. Тобто ми захистили Чернігів і ми захистили Київ. Власне, своєю суспільною свідомістю дуже високою. Тепер наступний етап буде не менш складний, тому що він буде вже без ракет, я так думаю. Ну, все щось колись закінчується. Тобто тут важливо вистояти на цей маратонський біг і не поступитися в духовній царні. Я знову повертаюся до того покоління. Отже, вони програли тоді в 21-му році. Ми не програємо. Москалі впадуть, це стопудово. Що вони робили далі? Вони далі мобілізували суспільство, творили УВО. З УВО вони створили ОУН з дуже серйозною ідеологічною базою, не відступаючись від своїх принципів. Дещо послабили в 43-му році на 3-му зборі, сказавши про те, дуже важне, що ми залучаємо до нашої української боротьби, я хочу, хто нас зараз особливо почули,
всі етнічні спільноти, як вони тепер називають, не меншини і не меншості, всі етнічні спільноти. Тому що ми вважаємо, що кожна етнічна спільнота з огляду на природне право може будувати і має будувати, і зобов'язана будувати свою велику національну державу. Свобода народам, свобода людині. Тобто іти от з тим гаслом давним-давно сформульованим, це не є йти поверненим назад. Це навпаки, вони нам написали програму, там все сказано. Тому влада чинна не цитує їх, вона про них не говорить. Вони вже змирилися з періодом ОНР. Пам'ятаєш, як Зеленський казав минулого року під час святкування Незалежності? Він же навіть згадав Холодноярську республіку. А от Львів в нього асоціювався з чим? З чашкою кави. Що до Львова можна приїхати попити кави. Львів – це не столиця ЗУНРу. Так? Львів – це не не колиска дивізії Галичина, не колиска Шухевича, Бандери, Левковича, Сидора, Ленкавського, Васияна, і цей перелік можна про Коновальця продати. Ні, це ні. Тільки не то. Це те, чого найбільше боїться. Хто? Ще один ізвісний чоловік. Путін. В нього паніка від цього. Вони лякають світ Бандерою і правильно лякають. Тому що Бандера діяв дуже правильно. Він знищував Хрунів, наприклад, атентат на Бабія і на Бачинського. І він ішов в школу до дітей і казав, що треба боротися з чужим духом. Тоді цей чужий дух, то був польський дух. І що сталося Остапе? Він пішов в 33-му році в школи до дітей, боротьба за український дух. Це був 33-й рік. В 42-му році, в 43-му році ті діти пішли в УПА. Тобто ми нація нескорених. Тому не випадково суспільство рекомендує Зеленському називати, наприклад, Харків не містом-героєм, а називати Харків нескореним містом. Тобто творити зовсім іншу парадигму. І ми будемо творити тут. То не буде скоро. Але ми від того не відступимося. Чому? Та тому, що треба розвивати в собі поняття власника. Егоїстичне поняття. То моє, і це правильно, і буде так. Бо за такою моделлю йшли інші держави. За такою моделлю йшли поляки. Чого москалі завалили їхній літак з Качинським? І з усім польським урядом. Тому що поляки привели до влади кого? Націоналістів. І вони будують свою націєцентричну державу, незалежно від Європейської унії, яка буде нівелювати національні цінності тоді, якщо народ буде їй це дозволяти. А українці дозволяли нівелювати свої національні цінності. Я власне і запитував, бо є ж цей вислів, що можна виграти війну, але програти мир. І оця друга фаза, про яку і ви говорите, і я запитував, це, власне, це та фаза вже побудови України в Україні по війні. І, власне, мені тут, я про це і запитував, наскільки ви зважуєте основні виклики і де тут знайти ту золоту середину, тут куди можна намагнітити всіх. Тут золотої середини не буде, то так, як знаєш, в творі одного класика, коли треба дістатися через озеро мети своєї, то він посередині піти не може, бо він се втопе. Він мусить іти краєм. Тобто тут позиція має бути дуже радикальна і стійка. Це те, чого українці не проявляли тривалий час в царині ідеологічній. Але позаяк ми проявили це в мілітарній царині, і півроку ми тримаємо країну, це просто, це щось ірраціональне, фактично без зброї, фактично всі 8 років відбувалися процеси демілітаризації, підірвано 6 складів за попереднього президента, ми це дуже добре пам'ятаємо, не запущено жодного виробництва збройного, можливо, я щось не знаю, а якщо запущено, то дякую, так? І незважаючи на те, ми тримаємо країну. І я впевнена, що це тримається на цій духовній вертикалі, на глибочесній мотивації кожного воїна. Ми воїни іншого фронту,
ту саму вертикаль, отак як вони тримають кожну п'ять української землі і не поступаються навіть на Луганщині чи Донеччині, так ми не маємо в тилу поступитися жодним українським націоцентричним посилом. Ніяка нас ніхто не має приспати, не хороший русський і не совок, бо це не малороси, це грьобаний совок, я вже не називатиму ці прізвища. Що тут додати? Ні, то їсти вітаміни, Остапе, то ми мусимо бути здорові. Щоб бути здоровими, треба їсти вітаміни, ну, такі, наприклад, горішки якісь, але є ще інший вітамін. Це література, яку ти читаєш, це люди, з якими ти спілкуєшся, це джерела, з яких ти п'єш. Ну, от я от це вімкнулася до тебе, а перед тим я робила ген українців про зрадника. Я вирішила зробити ген українців про істоту, яка перейменувала свою, яка украла назву своєї країни і віддала її Петру. І, Остапе, вони про це не говорять, вони кажуть, що Петро перший вкрав назву Русь, в грецькому варіанті Росія, і так було названо Російською імперією. Не можна бути такими половинчастими на ідеологічному полі. На ідеологічному полі треба бути максимально відвертими і правдивими. І навіть та людина, яка, можливо, є слабка, необізнана або ще якась інша, вона оцінить тую правду. Бо, як казав Франко, хоч яка правда гірка, вона рано чи пізно стане визволителькою людства. І коли я, наприклад, показую, що цей потужний інтелектуал, зараз бо поїзд, що цей потужний інтелектуал Феофан Прокопович – це зрадник, люди, будьте уважні, як ксьон церкві каже, будьмо уважні, так? То будьте зараз пильні, не хапайтеся за тих, які вам пудрять мозки. Читайте правдиву класику. Для початку візьміть великий льох Тараса Шевченка. Великий льох, візьміть. І прочитайте, що таке зрада. Зрада – це коли дитинка невинна усміхнулася Єкатерині II. Шевченко каже, то переступ, бо Катерина – ворог. А у нас ворог обкладений мішками в Одесі, захищений сучасною українською владою. Не то взагалі зашквар, так? Але цій курві поставили пам'ятник в 2007 році за часів незалежної України злочинниці, яка вбила власного чоловіка навіть з таких вже засад. Якщо ви політично тупі або дегенерати, то подумайте над тим, якій ви бабі поставили пам'ятник. Баба вбила власного хлопа. Та це ж потвора. А ви їй поставили пам'ятник. І її пам'ятник входить в перелік пам'яток культури. Щоб його знести, курочка ряба, то треба розпальцованому Ткаченкові письмо написати. Так що? Ось він рівень деградації. Про це треба кричати. Це отвережує. І хто це все плекав? І це плекав киянин Феофан Прокопович, а помагав йому з Турківського району Степан Єворський. Ото ми маємо рвати зараз таких. Тому що ми сьогодні кров'ю харкаємо через Яворських і Прокопович. А мені, знаєте, я так завжди сам собі пояснюю, бо якщо ви помітили мене, саме це цікавить. Це цікавить мотивація. Мене то цікавить. Це одно качати права, тут давати українську начинку, навіть якщо до цього не доганяє там половина чи більше половина, то мене якби не дуже цікавить, хто доганяє. Мені видається, що якраз це просто мусить завжди робити якась ота така пасіонарна, просунута меншість, незважаючи на свою кількісну якби програшну ситуацію, вона напрацьовує базу, на якій той тулуб з бестією, без головою буде по-правильному своїми тілісами, як то кажуть, принаймні там піліпати. Буде нарощувати так. Той мозок. Ну, так. Так, Остапе, ну от уяви собі, як було Лесі українців, як там написала Ліна Костенка про неї класну статтю, геній в умовах заблокованої культури. Чи вона зважала на середовище, в якому вона була? Ні, нею писало. Нею писало, нею творило, і вона просто давала посили нації, а мама її назвала її так, як називається нація. Леся Українка, ну де ще в світі є поет, що називається, має таке псевдо?
А якщо заглибитися в їхній рід Остапену, то ми вийдемо на греків і на сербів. Але ці люди абсолютно увійшли у магму української культури. Тому от тим пасіонаріям, які це знають, які тим живуть, їм не треба зважати на обструкцію маси, бо вона завжди буде. Їм не треба зважати на оце. Знаєш, коли мені в спину кричать щось, а мені постійно в спину кричать, то я думаю, що я попереду, дякую, кричіть. В мене нормальні вуха, я все одно буду своє робити. Або коли мене дістають, то я проблему бачу не в них, а в собі. Вище літай, дівчинко, а щоб ти вище літала, глибше заходь у власну культуру. Ось відповідь на всі запитання. Аби вище літати, треба глибоко сягати. А вони що з нами робили? Вони намагалися весь час корінь видерти. А ми унікальна нація, нас підтинали під корінь, але нікому не вдалося заглибитися аж так. Ну, знаєш, ще один приклад, щоб не теоретизувати. Один із найперших наших граматистів, бо мова то є все, Олександр Павловський, він написав граматику української мови з одною класною мотивацією. От ми з тобою говоримо зараз про мотивацію. Мотивація була така, 1806 рік, капець в Україні, нема України вже, все. У 18-му році Єкатерина II, який стоїть в незалежній Україні, поставили пам'ятник. Знищила державу гетьманат, закріпачила українців і знищила Запорізьку Січ. Придурки. Ну, що у вас? Придурки, все. А вони їх все, розумієш? Оце треба брати і тим пам'ятником Катерини, отако, отако, як казала мені колись Ліна Костенко, коли я слухаю вас, то я так собі уявляю, що ви їх отако, покосами, покосами, покосами. Отак їх тим пам'ятником Катерини, отако покосами, щоб пирскало з них, щоб добрести до такої деградації, поставити всесвітній курві пам'ятник за те, що вона знищила Січ. Остапе, а вони дивуються, що ми сьогодні на атомовій бомбі. Я просто, в мене торжество зараз, тому що... Слухай, Запорізька атомна. Вони не пов'язують знищення Запорізької Січі із загрозою вибуху ядерного на цій електростанції. Вони здатні то в своїх головах пов'язати? Ну, а це все є в одному континіумі. Ну, а як же це все в одному континіумі? Значить, вони... Чекай, я загубила, задала про ту тварюку, про що ми не повернемо. Про мотивацію, Ірино. Про корінь. А, так. Про Павловського. Павловського. Павловський пише граматику в 806 році, або 4-му, вибач, два роки туди або сюди. Що він їй пише? Тому що він впевнений, що Україна все скінчила. Нема України. Тому що попрацювала Єкатерина II і попрацював Петр І, але прошу чемно додати. Попрацював Феофан Прокопович, Степан Яворський і ціла купа хрунів, про які писав хто? Великий Іван Франко. Що ціла купа духовних служителів, церковників потягнулася до Москви по кар'єру і гроші. Не хочете слухати Фаріон, вона зарізка, пішли напід. Читайте Івана Франка і Маланюка, там все написано про це. Отже, Павловський пише цю граматику, тому що українська мова вмирає. Врешті-решт граматика опублікована в 1818 році. І що? Але знаходиться пасіонарний Тарас Григорович. І незважаючи на ніщо, він творить цією мовою. Його викликають жандарми і питають, ну що це таке? Чи це вас всі читають? Чи це всі захоплюються вами? Що ж це таке діється? А він каже, тому і мабуть тільки тому, що по малоросійському написано. Тобто не вирвали корінь, розумієш? Не вирвали. Усе 18 століття під корінь рубали. Тому оце має давати нам надію і силу. А що з 20-м століттям це взагалі мовчати, тому що це є антропологічне знущання, це є цидне століття, де і лінгвоцид, і етноцид, і геноцид, і економікоцид, і ну, та це все, це є цид суцільний. І витворення, то не просто циди, так. То витворення, власне, совєтського чоловіка, гомосовєтікуса. І хто цей термін створив прекрасний гомосовєтікус? Балтійські великі народи, яких не винищили голодом, тому вони вирвалися з тої біди. Далі вони що ще зберегли? Дуже важне, вони зберегли середній клас. А в нас середній клас був викушений, і всі багаті українці були винищені під пень. Ну дивися, в Маріуполі... Заводи Ахметова, спочатку цей завод називав Ілліча, потім придурки назвали його іншим Іллічем. Чуєш? Що вони курили? Я просто дивлюся, скільки ви вже проговорили, і я бачу, Зараз закінчуємо. Вони один Ілліч, потім... Спати не ляжу.
Але слухай, але металургійну галузь створив у нас в Але Україні знаєте, Ірино, а вони ж як. Алчевський. Вони що з ним зробили? Убили. Що вони Не зробили з убили. Чекаленком? Аналогічно. Що вони зробили з Терещенками? Аналогічно. А з прибалтами їм не вдалося то зробити. Тому вони Бо швидше. ви за Маріуполь, а вони оце Ілліча, коли треба було декомунізувати, вони типу переіменували в Ілліча далі, тому що сказали, що якийсь там генеральний директор був просто по батькові Ілліч, якийсь Так. там Сергій. Ну, тобто це ж оце чіпляння. Ну, це Це теж символіка. ущербність, це повна і абсолютна ущербність, це Так. поразка, це дно, це плазування, це хроби, це хробаки. Що казав Ніцше про них? Коли ти хробак, не дивуйся, що на тебе стали. Вам дали шанс стати вільними. Ухвалили для вас закон про декомунізацію, а ви си вчепили в Ілліча. І кажете, що то не той. Ні, це саме той Ілліч, який творив масу, в якій для українця ролі не було жодної, не було а роля ніякого. раба. Ви втомилися зараз? Бо ми говоримо з вами так добрий шмат часу, люди нас дивляться. Я, ну, тобто це очевидно. Як ваше чу? До мене прийшла киця, може вона зараз. Моя киця, у вас кіт? Ні, вона киця. Вона. В мене теж вона називається Туці, вона вже така леді, їй вже 16 рік. О, я бачу, у вас біленька. Хвіст. Хвіст показав. Я свою не буду. О, як її звати? Бела. Її звати Бела, тому що моя Софійка дивилася фільм якийсь, який я не дивилася, Сутінки. Ага. Не Шпенглера Сутінки Європи, розумієш? А там в правильному сенсі вживалось. Ясно, я свою не буду кликати, а там вона була героїня, що називалася Бела, а Бела то є усічення від імені Ізабела, а Ізабела з латинської означає прекрасна. То хіба вона не прекрасна? Хіба не прекрасна? Ну, хіба кіт зрадить свою природу? Ну, хіба кіт буде гавкати? От скажи, ну буде кіт гавкати, а пес буде нявкати. То чого вони свою природу Так, і тому я дуже часто вчуся саме у котів, о тої щирості, які псячники щось не завжди розділяють і не завжди вони це розцінюють. Ірино, я вам направду щиро дякую за таку феєричну, щиру, відверту розмову. Сьогодні День Незалежності, ми йдемо до якогось підсумку. І, ну, добре, добре, то вона просто мені прийшла сказати, що вона там добре поїла, так мені підм'явкнула і... Ну, і пішла, добре. Дивися, ти дбаєш. Дивися, от на чому би ми закінчили ту бесіду? Ми маємо закінчити ту бесіду, власне, на дуже пасіонарному. Що ми, українці, маємо дбати один про одного. Ми маємо служити. Ось дивися, хлопці наші святі служать в армії. То є служба в армії. Священник служить в церкві. А ми служимо слову. Оце зараз той час, коли ми максимально маємо послужити один одному і підтримати тих людей, які ще хитаються і вагаються, бо вони не злетіли в ту прірву Ілліча. Але ніколи не... Знаєш, Августин Блаженний казав класну річ. Будьте єдині в головному і які завгодно в другорядному. Оцю єдиність треба знайти. Дуже просто. А ця єдиність називається націяцентричність. Що цілком вкладено в це загальновідоме всім гасло, яке тільки треба втілити в життя. Україна понад усе. Оце має бути гасло нашої незалежності. Україна понад усе. Понад усякі унії, понад усякі домовленості. Бізнес – це сфера, де ми домовляємося. А там, де йдеться про захист твоєї землі, про захист культури, про захист мови, про захист твоїх українських ідеалів. Там нічого не ділиться. Це абсолютні категорії. Аристотель класну річ сказав. Коли тобі кажуть не шанувати батьків своїх, ти нічого не доводь. Ти просто карай. Тобто треба навчитися карати зло. І тоді воно ніколи більше не повернеться на наші землі. Для вас мірилом перемоги буде і є що? Ну, по-перше, всі землі наші мають бути звільнені від Орди. Всі, абсолютно.
І мене дуже тішить те, що фокусом зараз цієї боротьби є саме Крим. І ідея з Кримською платформою – це надзвичайно важлива ідея. Тобто затягнення в політичне поле цієї проблеми, бо в часи цього попереднього перебранця Крим був списано. Це було за дужками. Там, ну, нас про задушки взагалі говорив Бакарчук, той, що Святослав, то не твоя війна, що мову, історію і героїв треба винести за дужки. Потім ту фразу повторив Разумков, потім цей перебранець Крим також виніс за дужки. Це та душкотворці, так? Душкотворці чи душколюбе. Тобто це перший етап. Ми ж розуміємо, що нема простих рішень в дуже складних ситуаціях. Ситуація надзвичайно складна. Що може бути складніше, ніж те, що є? Ну, дай Боже, щоб тільки один сигнал сирени звучав. Вже нині нас попереджають про різні сигнали сирени. Тобто, не дай Боже, ще гірше, так? Тобто, ми розуміємо, що перший етап – це чорні мішечки з різнокольоровими кукартами. Ти розумієш, якомога більша кількість мішечків, щоб їхала до Московії. І щоб ми ті ліса з цієї нашої країни викинули не як сміття, а як чортячий легіон. Бо це реально чортячі легіони. А вже далі йде наступна боротьба на ідеологічному фронті. Там, де ми маємо бути дуже зубаті, дуже наступальні. І вона буде не менш жорстка, ніж те, що ми переживаємо зараз на захисті територій. Тут треба буде захистити душі. Захистити душі, як казав Степан Кобандера. Що насправді завдання будь-якої революції – це завоювати душу і серце людини. Вони завоювали. Вони так. Завоювали. Якщо ті тримаються за Ілліча, розумієш? Ну, та власне. Вони залізли в душу. Вони навіть не в голову залізли. Там видно вже, я не знаю, вітри дують такі, що все видало з голови. Вони залізли ще в то, що їх носить по світу. Бо коли душа нас покидає, тіло несуть на цвинтар, значить там є чорна душа. І з тими чорними душами нам доведеться боротися дуже наступально, не лагідним методом. Бо лагідним методом москалів не вбивають. А якась все ж таки така вікоповна переломність. Ви її відчуваєте, що це оця і це історичний момент, який, можливо, дуже багато поколінь на це напрацьовували, щоб саме зараз на наше покоління випало той момент, що от ми бачили, як це клацає, як цей рубильник от перемикається, і це, ну, це така, це такий унікальний подув от історії якоїсь такої, так. От світової, саме тут і зараз, і це воно, ну, мені здається, кращого мотиватора його знайти. Абсолютно правильно. Тобто це вперше у нашій історії, що на нашому боці практично весь притомний світ. Ну, притомність поняття відносне. Але це вперше в нашій історії і вперше в часи воєн, зокрема Першої світової, Другої світової. По-перше, ми є самостійним гравцем. Ми не воюємо в складі якихось чужих армій, як в Першій світовій війні, в складі Австро-Угорщини. І як в Другій світовій війні, ми вперше за останні століття воюємо самі. І демонструємо чуда, і це не наша оцінка, яка може бути суб'єктивною. Це об'єктивна оцінка англосаксів. А англосакси – це нації, яким не треба позичати гордості щодо самих себе і національного самоусвідомлення. Бо нам бракує національного самоусвідомлення і гордості. І, власне, через те, що Рамштайн збирає представників понад 50 країн, які допомагають нам збройно, свідчить про те, що відбуваються криголамні тектонічні магматичні зміни у глобальній історії. І ми є центром цієї історії, і ми є тим Рубіконом, який зупиняє есхатологічне зло. Оце вперше у нашій історії. Хоча можна говорити і про козацькі війни, але не будемо це заглиблюватися, бо тоді ми будемо говорити цілу ніч. Це контекст інший. Там, розумієш, там можна говорити і про турків, і про шведів, і про Пилипа Орлика, і про два їхні походи, чим то все скінчило. Але зараз те, що на нашому боці потужні держави, це без сумніву так. Звісно, що у них є свій інтерес. А це природно, але разом з тим вони побачили нашу силу. Вони ж також нам давали 72 години. Вони ж також вважали, що ми впадемо. Коли вони почали давати нам зброю? Вони почали зброю давати нам тоді, коли побачили, що ми реально вистояли, що ми захистили Київ. Оце і є нова вертикаль світу.
І цією вертикаллю є ми. Ми дуже багато тут, Остапе, сьогодні з тобою критикували. А що? Бо нас то болить? Ну, та власне. Ну, мене то болить, ну я не буду критикувати свого сусіда. Я буду критикувати свою дитину, бо я хочу, щоб вона весь час вдосконалювалася. І я хочу, щоб мій народ позбувся лушпайок, типу тих, ну, розумієш, Та розумію. Хороших русських на прізвищ не назвати. То є лушпайки, їх треба позбутися. Тому так. Була така гостра розмова, але разом з тим ми вийшли на найосновніше. Ми стали вертикаллю світу. Цього не бачить хіба сліпий. І витримаємо, вистоїмо. Там, де є прямо стояння, там обов'язково є протистояння. А там, де є протистояння, там є якісна зміна. Тому якісні зміни неминучі, але це не означає, що вони будуть такого раз і все. Вони будуть поступові і будуть залежати вже від нашого характеру. Бо наші знання весь час будуть поновлюватися, ми будемо заглиблюватися, ми людям будемо відкривати ту правду нашу криваву, так? Але нам треба, щоб ще характер наш витримав. Тому що ми також втомлюємося і всяке таке інше. Як там казав Донцов, без характеру нема ніякої перемоги. А тоді брати просто Беллу на коліна і на ранок приходить спокій і зранку знову вперед. І знаєш, що ще приходить? Відчуття природності. Природність. Це треба розуміти. Оце в Конституції Пилипа Орлика це основний концепт. Що це природне право українцям боротися за свою землю. Це не є якесь обґрунтування політологічне. Я спеціально кажу політологічне. Це природне обґрунтування, отак як є яблуня, а прийшов дикун і хоче, щоб з тої яблуні стала, ну, сливка, наприклад. Сливка. Я теж я щось про сливку, сральку теж подумав. Про не, ну, видиш, ну так. Бо у нас одна хвиля саме. Ну, все, Ірино, будемо завершувати. Ваше, якщо хочете, ну, ні, то неправильно. Ті, яким потрібно було таке слово і такі наснажені думки з основами, то і це отримав сповна. Хто ні, то мені, то і як і вам. Наша проблема. То власне. Наша проблема, то є різні способи, щоб полікувати. Ну, то що, Ірино? З днем незалежності, з днем вибореної незалежності, ще не утвердженої в такому розумінні, за що ми маємо бути спокійні, попиваючи собі десь апероль колись на оксамитових курортах, але, напевно, в цьому є шарм і шик нашого часу, що ми можемо творити цю незалежність своїми власними руками, не приймати з рук попередніх поколінь як готовий трофей, уже просто відполірований, а це ось на наше покоління припало. Я дякую, що ви в цьому процесі є невід'ємною частиною. І прекрасно. За сезон. Так подивилися бавовни. На себе? Остапе, за сезон бавовни, не за оксамитовий сезон, а за сезон прекрасно. Віртуозної, фосфоричної бавовни по всіх окупованих територіях. Так, ви не любите англіцизмів, але це котонізація. А може це не слово кіт. Ірино, я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви цей час провели тут, наснажили його дуже ємкими думками. Я це дуже ціную завжди, ви це знаєте. І кожний пливе ось туди, в той український бік. Це є наш... І в тому домі має бути затишно. І в тому домі сьогодні маємо максимально помогти один одному, доброму допомогти, а злого викинути геть. Так і зробимо. Нехай це так і прозвучить. Я вам дуже дякую. Дякую. Незбагненна і завжди фонтанна Ірина Фаріон. Ну, я філологічна сьогодні. Ти стиснеш на таку акупунктуру своїми думками, що тут зачинаються фонтани. Фонтани. Ну, значить, ще ми можемо. Я дуже дякую, Ірина. Я справді дуже дякую. Я вас вітаю, бо це для вас непростий день і для нас теж. Тому я радий, що ми саме сьогодні цю розмову провели і саме таку. Дуже вам дякую. Ірина Фаріон. І вітаємо наших воїнів. Так, обов'язково. Ірина Фаріон сьогодні була співрозмовницею моєю. Я хочу подякувати нашим глядачам, нагадати, що, власне, щосереди
разом із YouTube-каналом про UA. Ми робимо ось такі спільні ціннісні розмови. Дуже дякую, що ви в це входите, що ви під це підписуєтеся. Підписуйтесь на обидва YouTube-канали. Дуже вам дякую. До зустрічі наступної середи. І ще раз вас зі святом. Всього І до доброго. перемоги. До перемоги. Па-па.